Львів. Він пахне кавою і мріями. Я Таня Полипець, директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука. Вільно ходжу містом, мандрую Україною та світом і головне відчуваю аромат львівської кави. А чому? Тому що вже давно-давно я двічі вакцинована, в мене є паспорт вакцинації, з яким я вже мандрувала світом. І тепер я відчуваю, що я впевненіша в своїй безпеці, що я подбала про близьких і головне про улюблених читачів, амбасадорів бібліотеки на ринку 9, які приходять до нас з різними своїми потребами. Що залишається? Мити лапки, одягати масочку з улюбленим брендом улюбленої бібліотеки і насолоджуватися життям у місті своєї мрії. У Львові чи там, де щасливі ви, вакцинуйтесь, нічого не бійтесь.